Товариство, категорично вітаю вас. Навпроти мене сидить антизірка всесвітньої журналістики Роман Романюк. Також в студії я, Роман Кравець, це 2 Педва. Ну нарешті Володимир Зеленський представив свій мирний план у Верховній Раді. Ми про це не мали змоги з тобою поговорити через факт моєї відсутності в місті. Каюся, каюся, повертаюся і каюся. Давай я швидко тезово проговорю ці п'ять пунктів, і ми перейдемо до обговорення. Значить, перший пункт запрошення України в НАТО ще до закінчення війни. Другий пункт це оборона. Цей пункт включає в себе продовження операцій на території Росії та зняття обмежень щодо ударів по її території. ППО спільне з партнерами збиття російської авіації, розширення використання українських дронів ракет та доступ до розвідданих партнерів. Третій пункт це стримування. Цей пункт має таємний додаток. Ці додатки бачили в сполучених штатах в Британії, в Німеччині, в Італії та Франції. А Україна пропонує розмістити на своїй території. Комплексний неядерний стратегічний пакет стримування, який буде достатнім для, для захисту України в майбутньому. Четвертий пункт дуже цікавий пункт. Ми з тобою його зараз якраз обговорювали за кадром: це стратегічний економічний потенціал. В Україні зосереджено дуже багато природних ресурсів, зокрема, метали, Уран, титан, літій, графіт та інше власне. Київ пропонує підписати угоди з ЄС і США про спільний захист інвестування в видобуток і використання. Цих ресурсів. П'ятий пункт він розрахований на післявоєнний час. Власне, Зеленський припустив, що у разі згоди партнерів українські підрозділи зможуть замінити окремі військові контингенти армії США, дислоковані в Європі. Також Зеленський заявив, що після війни Україна матиме один із найдосвідчених військових контингентів. Як Верховна Рада це все сприймала, і ти знаєш, що після цього всього ж Володимир Зеленський, після публічної власне презентації свого мирного плану, він зустрічався із головами фракцій і груп парламентських, що він говорив там, я би хотів, щоб ти Роман трошки розказав більше нашій, нашій з тобою чарівній аудиторії. Я б розказав більше, якби Володимир Зеленський розказав більше на, на тій зустрічі, та? тому що як склалося враження від людей, які були на цій зустрічі з президентом, що Кілька було таких е, цікавих спостережень у них. Перше, те, що е, це була перша зустріч з 24 лютого 2022 року, коли президент зустрічався з фракціями е, у на Банковій, пам'ятаєш, ми в, в тій великій реконструкції того першого дня ми про це розказували детально про, про цю зустріч. Тоді, і от з того моменту, з 24 лютого, президент з е, ну, керівниками групи фракцій в парламенті не зустрічався. І тепер от він пройшов презентувати свій мирний план, і вирішив, що ну, якраз зручно буде таку зустріч провести. Та? Тому що, в принципі, і тому, що їх не було давно, і тому, що якби, те, про що він просив у депутатів на ці зустрічі, це якраз от підтримка в промоції цього плану і в адвокації його в західних країнах. Та? Тобто, мовляв, типу, якщо ви їдете у відрядження працюєте з парламентами на конференції, чи ще кудись обов'язково, ну, типу, допоможіть нам цей план ну, якби пролобіювати, зробити його втілити його, тому що від того залежить наскільки ефективно ми зможемо далі протистояти ворогу. І ну, ті, хто прийшли на цю зустріч з Зеленським, ну, сподівалися, що їм також покажуть ну, ці секретні додатки. Теж цікаво, хто типу надав їм статусу секретності, як він, ну неважливо. А, що вони зрозуміють, ну, буде якось плюс-мінус, все таки там керівники парламентських фракцій, а, серйозні люди, якби, куди ми хочемо бити, чим ми хочемо бити, в кого ми що просимо. Та, но на цій зустрічі Зеленський цих додатків депутатам не показав. Та? Потім в інтерв'ю телемарафону він о, розказував, що от є багато країн в Європі, які дуже хочуть побачити ці додатки, та прямо от звертаються, просять там е, і все таке, але їм не показують, тому що ну, діпо, їх показали тим, від кого залежить реалізація е, того, що там просто. Та, тобто ті, хто мають е, ну, за задумом е, України дати зброю для того, щоб там е, ми завдавали певних е, комплексних е, ударів і в якихось е, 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 системних. Втрат Росії, якби тим і показують ці додатки. А тим, хто до цього не залучений, хто грошей не дає, хто зброї не дає, там нічого, то їм в принципі і не показують, тому що в принципі для чого? Та? З одного боку, з іншого боку, щоб ці додатки е не стали якби публічними, і росіяни про них там не дізналися раніше часу. Але ще прикольно, те, Зеленський каже, що ми не проти, щоб росіяни знали, що там написано. Ну, але бажано тоді, коли вже ми домовимося, що нам ну, все, що там ми просимо, дадуть, тому що росіяни, побачивши, що там написано, які цілі і які засоби ну, для них має прийти певний елемент просвітлення, скажімо так, і усвідомлення того, що ну, от, урон, кажучи російською мовою, може бути просто колосальний, такий, що реально там. Позбавить Росію потенціалу для наступальних якихось великих операцій, і дій на там на руки наперед. Та? І тоді, в принципі, після цього можна і сідати, і говорити і за стіли, перемовини, і все, що завгодно. Можна, в принципі, і не стріляти. Та? Якщо б росіяни погодяться, типу, без того, щоб ми отримали цю зброю і використали і проти них там, зупинити свої загарбницькі дії, то в принципі я так розумію, що Україна буде не проти. От, повертаєшся до цієї зустрічі. Єдине, що такого нового, що не було сказано тоді на презентації мирного плану в парламенті, Зеленський сказав, от, що там на початок листопада очікують е, близько 10 тисяч е, північнокорейських типу військових, які е, швидше за все будуть е, воювати на Курщині і, можливо, частина на Донбасі. Та? Тобто їх потім були новини, що їх там зараз переодягають в бурятські батальйони. Uh -huh, а, і відео там... були, так. Та, а, і їх там ну, дають їм зброю російську і от, от і Оце така, типу, З одного боку, якось у нас в соцмережі типу, посміються з цього всього, з цієї північно-корейської загрози. А ми з Романом не так давно записували окремий випуск про північно-корейську загрозу. Та, у випуску про. Виступ Буданова на цьому на Ялтинській економічній стратегії, та там він якраз окремо зупинявся на тому, наскільки великі проблеми для України складає саме Північна Корея, не Іран, а Північна Корея. Можете просто погуглити або просто тут в списку перейти нижче, і там цей цей випуск. Не будемо так, окремо він дуже... зупинятися. Я просто він дуже добре казав, що як тільки щось приходить з Північної Кореї все ми зразу бачимо. Буквально е, кораблі відвантажили, сім днів вже все на фронті ми бачимо. Так, точно. І от зараз е, десь виходить тижні-два е, з, з цього часу, от, е, і ми маємо е, ну, ці північно-корейські людські поставки, значить. Е, Теж швидше за все прийдуть десь на фронт, і вже буде видно. І там ситуація дуже непроста і неоднозначна, тому що самі по собі вони якби позбавлені. Тобто мож, мало б здавати, що вони позбавлені мотивації воювати з українцями. Ну вони їх ніколи не бачили. В принципі, нічого про нас не знають. Ми там плюс-мінус так само нічого про них не знаємо. Але якщо врахувати, що вони якби ну, в рамках там поставок з Північної Кореї були надіслані, то, очевидно, там сім'ї залишаються там. В цьому Я ли збився б хороший документальний фільм про Північну Корею, там є в Росії. Окремі поселення, такі, типу, як трудові е, табори, да, де працюють чисто північно, північні Корейці. Це, якби урядово, ну, Північна Корея орендує в Росії там певні ділянки території, де можна щось видобувати, якісь е, поклади. От, І е, там вони працюють, ці люди, е, ну, типу на Ізнос, так як в, е, в Совєтському ГУЛАГу. от, І так само без грошей, без нічого. Просто от, їх туди відправляють на певний час, вони там працюють і потім повертаються. А гроші, типу, як отримує їхня родина в Північній Кореї. Ну, якби зарплату, гроші отримує уряд море. вже запитання про Північну Корею про ці поселення. Тому давай далі. Я після, після подкасту тебе буду питати. Це так, цікаво, Тому насправді. якби такий самий принцип, я до чого такий самий принцип мотивації просто фізичним знищенням е їх і їхніх родин. В принципі, він буде працювати, mm -hmm. мені здається, і в, в цій піхоті, і десантурі, яка північно-корейська має приїхати на фронт. Тому це може бути насправді велика проблема. Плюс їх буде одномоментно, дуже багато. Uh, і це може бути реально клопіт. Не неясно, скільки там. Uh... Яку велику поставку росіяни замовили і проплатили ну, далекосяжно, скільки їх там буде, типу 10, 20, 50 тисяч, скільки їх може взагалі бути. В Принципі, якщо подивитися на той план, який Зеленський презентував, та, то ми в своїх попередніх багато, що, подкастах, ну, здогадувалися це про Арістовича, та ми знали, б, О, ні, що, взагалі не здогадується, що, що там властиво є. От ми не говорили тільки про цей економічний блок цього племені. Плану, да, тому що він, хоча, в принципі, він дуже логічний і очевидний, і якось питання на одні зустрічі з там з західними дипломатами ми, ми трохи торкалися цієї теми, про те, що якщо ми разом захищаємо цю територію. Та, да, то ми в принципі, і плюс у нас ну, дуже страждає там економіка, і у нас ну, немає ресурсів на освоєння тих надр, які в нас є. В принципі, дуже логічно було б, щоб партнери, які нас захищають, отримали якийсь пріоритет в, і в питанні відбудови, і в питанні освоєння тих копалень, які є. Плюс насправді головна. Проблема а, і якась е, конкурентна перевага України в тому, що ми толком не знаємо е, повністю, де у нас що є. Та? Тобто ми знаємо там, приблизно, де от там що є. От, е, але детальних якихось досліджень по дуже багатьох позиціях е, у нас немає. Та? Тобто про Корисні копалини. Про були, корисні mm -hmm. так. Тобто є там якесь розуміння, що тут от, от у нас є літій, умовно кажучи. Та? І в принципі, е, якщо подивитися, то там літій зараз одна із ну таке, нове золото, от, теперішньої епохи. Та, тому що там Сербія, попри те, що вона там веде свою імперську політику в Боснії там, чи в, в Косові. Досі там намагається е дестабілізувати сусідів, все одно їй там е роблять поблажки, на шляху її до Європейського Союзу через те, що підписані великі контракти з європейськими е е холдингами на якраз освоєння сербського сербських літієвих е родовищ, щоб таким чином, типу, убезпечити себе від тотальної залежності від китайського літію та які і, там просто. Е Ну, не просто перевагу має на європейському ринку, а от реально критична залежність ще гірше, там, ніж від російського газу була, чи там, від російської нафти, так? Це прям така дуже критична mm -hmm. штука, коли в моменті там зеленого переходу, коли вся енергетика і автомобілі все переходять на, на електрику, а в тебе немає літію, щоб робити батареї. Ну, то ти, в принципі, м'яко кажучи, в заручниках. В Україні є величезні поклади, але вони толком. Сказати, не вивчені, вивчити, що вони повністю досліджені, всі знають, де вони, які там їхні об'єми, типа ніхто не може так сказати. Плюс е -е, сланцевий газ. Наприклад, на тобто ніхто не знає точних об'ємів, які вони там є. Я пам'ятаю, я і... пам'ятаю про сланцевий газ, які були міфи 2012-му. Так, року. Але хто їх так. тоді робив? Про насправді про російські сили руками українських так. націоналістів зривали в на Галичині, е, с... на моїй рідній Галичині буріння, так, щоб точно. не допустити конкуренції з газом Газпрому. Так, і тому було таке. І таких позицій насправді дуже багато. Та? Починаючи там з цього, закінчуючи Титаном, який типу у військовому о, виробництву от кінжали прилітають до нас. Та? Там же ж повністю Титанова о, вилита ця о, бойова частина. Тому о, це величезний, якби запас недосліджених якихось і не до кінця зрозумілих обсягів, але ж ну, реально величезний. І окупація Росією. Вона одночасно позбавляє нас цих надр, але одночасно вона якби плюсує ці надри їм. І, а їм це означає, типу, Північній Кореї, їм це означає Ірану, їм це означає Китаю, що в першу чергу там всіх тригерить. Хоча там Китай має собі Африку, майже цілу там, для викопування, але все одно ці поклади. Величезні, і це така дуже, знаєш, дуже прагматична така розмова з партнерами, бо колись пам'ятаєш, була ми з тобою теж тут на подкасті говорили: Трамп з республіканцями зустрівся, коли вони блокували цей пакет допомоги Україні великий. І він зустрічався і казав: а що ми виграємо, якщо ми виграємо цю війну? Що ми отримуємо від цього? Якісь корисні копалини, переваги, преференції. Ну, що, що для нас, якби в чому наш економічний інтерес підтримувати Україну? От. І це, в принципі, якраз розмова про економічний інтерес, про те, що ми можемо бути якби, там, в газовій сфері, у, утримувати тут всі запаси, можемо бути транзитери, можемо всі ці е, е, корисні копалення досліджувати і видобувати разом. І це якби те, що нам треба захистити, тому що. Це якби наш спільний інтерес. Це е нове із того плану, який був озвучений, бо до того там і про розміщення тут е систем стримування, і про удари, і зброю для ударів по Росії. В принципі, і про НАТО ми теж е якби, говорили і про те, що це е дуже проблемна історія з тим, щоб е Байден. Взявся за таку річку. Та, і зараз Байден приїжджав в, в Європу, зустрічався з, з Макроном, з Шольцом і Стармером, і після цієї зустрічі не прозвучало якогось такого переломних заяв, які б давали відчуття, що от Байден, типу, прийняв це епохальне рішення стосовно того, що він буде там тиснути на Німеччину, щоб Україна отримала своє запрошення. Очевидно, Зеленський знову ж в інтерв'ю там. І в Верховній Раді в інтерв'ю марафону говорив про те, що ми дуже чітко розуміємо, що запрошення це не членство в НАТО, і що між запрошенням і членством в НАТО можуть минути там роки, якщо не десятиліття. Та? Але для нас дуже важливо, щоб це, щоб, щоб під це під запрошення відбулося як політичний сигнал Путіну, що щоб ти там не робив. Все одно весь тип геополітику ти е програв цивілізований та. світ, якби е буде з Україною, і е Україна буде в цьому цивілізованому ну, світі. Ну, І контингент це для мене теж нове було. Контингент. Я не знав це це нове, та, але це таке найбільш, як на мене, спірне. Ну питання. зараз якраз, я так розумію, в Америці це дискурс новий для такого конфлікту між демократами і республіканцями. Ну, є така. Вже з'явилися їхні позиції, тому що. Це виглядає як певне знаєш загравання, певний пас от, Якраз от, з республіканської от, аудиторії нові типу американській республіканській адміністрації. З одного боку, це погано для там ну, стосунків з демократами. Але після того, як Зеленський з'їздив на завод в Пенсіванію, Пенсіванію. Так, це Я може вирівняти вирівня, вирівня типу, зіркалка. Так? Да, що і вашим ми трошки дали, і, і цим трошечки е підіграємо. Та? Ти бачиш, що. Е Ну, Американці дивляться, очевидно, на світ своєї перспективи. Для них це якби проблема, от, власне, що Україна намагається там перейняти якусь частину їхнього впливу і повноважень в Європі, розміщуючи свої контингенти замість американських. Мовляв, типу, якщо ми гарантуємо безпеку там, якісь Естонії чи Латвії, то ми властиво і за столом переговорів говоримо, виходячи з того, що от ми якби настільки партнери, як ну, більше ніж там всі інші. Оце для американців може бути, знаєш так, тригерно. Але ми ж дивимося ну, з України на це трошечки інакше, тому що ну, зараз закінчиться війна. Ну, колись закінчиться війна, як співав класик, колись настане день закінчиться війна. От, І в той момент величезна мобілізована українська армія ну, муситиме демобілізуватися. І величезна частина із тих, хто воює, з радістю це зроблять, повернуться додому, ну, там, і будуть намагатися повернутися в нормальне там, мирне цивільне життя. Але величезна частина людей, ну, в принципі, розумітиме, що, по-перше, їм в цьому цивільному житті вже некомфортно, їм там немає місця, вони повністю перелаштувалися. А друга, це ті, ну, кому от, там, воювати і бути військовим в кайф. Ну, Це те, от, що вони відчули, от, я в мене. Ну, Не багато, але от багато знайомих, які були цивільними, зараз стали військовими і поступово роблять цю військову кар'єру. І от, ну, Від зустрічі до зустрічі я розумію все більше, ну, що ці люди вже типу, перестали бути цивільними, яким я їх знав. І тепер це хороші військові, які. Е, ну, Раніше кадровий військовий це от той, хто вчився там в якійсь системі там, освіти, про суті так із дитинства вже має військову. Так, та. так. А тепер, якби це такі бойові офіцери, там і, і молодші офіцери, які ну, але які точно будуть військовими далі. Навіть якщо закінчиться війна, я ну мені складно уявити, що вони кинуть оцю свою військову службу. І повернуться знову там в свої, не знаю, там ресторани, фірми і тому подібні цивільні штуки. І, і цих людей буде дуже багато, набагато більше, ніж Україна потребуватиме для утримання там, кордону свого і якогось нормального функціонування Збройних сил. І от щоб цей надлишок людей ну, не перетворився на проблему для України, Україна може і мусить зробити з нього свою перевагу. Да, тобто козацькі полки завжди воювали там. Богдан Хмельницький э, брав Дюнкерк. Дюнкерк, розумієш? Ну, тобто, де Богдан Хмельницький, де Дюнкерк? Ну, і взагалі, от... Не про те е Крістофер Нолан знімає ваші фільми. Давно давно про це говорю. Е і це буде ну, один з ну, от, дрони, е там, е артилерія. Нові технології, звичайно, артилерія, загалом. технологічні якісь рішення і готові бойові підрозділи. Які ну будуть такою, якби частиною, це, мабуть, неприлічно так казати, але от ну такого певного, якби військового експорту, та того, ну, того дивись, що ми, ми в знаємо. рамках союзних договорів, якщо згадаєш от ці двосторонні угоди, наші, які ми підписуємо з союзниками. Безпекові вона ж двостороння, да, там є пункти про те, що українці, в разі чого, можуть приходити на допомогу угу, тим чи іншим цим. Угу. Тому це така дуже цікава штука. Вона, ну, хтось може дивитися на неї, як на там загравання з республіканцями, але вона насправді екзистенційно і Україні потрібна, тому що це якби перспектива для людей, які зараз воюють і будують військову кар'єру. Це дає їм ну, перспективу, що от. Після того, як закінчиться війна, ваша кар'єра, ну знову вам не треба буде будувати нове життя і починати з нуля ще якусь іншу третю кар'єру. На да? то, що ми знайдемо місце для вас в, в рамках там, українських збройних сил і українських сил в Європі для того, щоб ви займалися ну, тим, що ви добре вмієте. І це навіть те, у навчанні не обов'язково ж воювати йдеться. Та, та, угу. та. Е, клас, ще що цікаве сталося, я на сторінках української правди прочитав колонку, але це не колонка, це виступ у Лондоні. Е, Посла України у Великобританії Валерія Залужного, колишнього головкома збройних сил України, і він складається із 13 пунктів цей виступ. І він дуже цікавий з моєї точки зору, тому що ми вже сьогодні згадували з тобою про Північну Корею, про Іран, про Китай, про Росію. І там такий дуже цікавий пас до західної аудиторії, що він каже: ви думаєте, що вони воюють з Україною зараз? Ви смієтеся, так вони напевно не кожен там на карті знайде Україну, тобто вони воюють з вами. Слід задуматись. Колективний захід він справді дуже сильний, але в нас є ще колективні е, тиранії, так. І колективний захід завжди боїться про, завжди думає про там, ескалацію, про цю обережність, але так це не працює. Червоні лінії Черві, Червоні лінії, та так. Та. От я знаю, що ти так само приділив увагу для того, щоб вивчити це питання, Романе. Скажи, будь ласка, свою думку про те, що говорив Залужний. І сьогодні ж, до речі, вже багато хто говорить, вже більше і більше говорить про те, що Валерій Залужний пишеш свою книжку, яка буде складатися з трьох томів. А от моя війна, потім другий том буде наша війна, третій, типу, життя після війни, як я розумію. От. Але найцікавіше, поділимось трошки інсайдом: що це ж насправді перший том не про війну. Опа, опа. Mm -hmm. Там нема про війну. Mm -hmm. Так, наскільки б там. Ми знаємо, перший том вже написаний, вже написаний, готується написаний вже до друку. підписаний. Ще, мені здається, влітку підписаний контракт з видавцем, вони вже готують. Так, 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 так що скоро Володимир Федорович стане друг... не просто зіркою, а ще й багатої людини. Знаючи, як динамічно розвивається наш книжковий ринок. На щастя, коли знаєш, де окупували його від русні, від руснявих видавництв, від руснявих агентів, які типу по світу перекуповували права на переклад. Тобто. Книжковий ринок реально ожив і ну, так, нормально е, розвивається. І, ну, Може, в Україні там е, Валерій Федорович і мультимільйонером не стане за свої книжки, але переклади і роялті по світу, я думаю, зроблять його багатою людиною. Е, чого йому бажаємо, бажаємо, з цікавістю почитаємо ці книжки. Та... Тим більше я знаю, що він писав її сам, вручну причому. Ну, типу, ручкою. Угу. Прикольно. Да. Я от теж тексти пишу ручкою. Я. Бачу, <ріст> я читав. Десь у Мерман. Мене... Треба робити фотографії і вставляти. Типу, от mm. на стрінків, що якщо ви. У мене не хочете... збережне кілька от, той текст реконструкція 24 лютого, який ми писали. Але то Це все ж на такому величезному. Ватмані. Ватмані, та, та. Він він, він не складен, десь колись розіграємо його. Я думаю. Але я хочу принагідно подякувати за цей досвід з тобою. Писання цього тексту, тому що цей текст, напевно. Ну, я буду його вже до кінця життя згадувати. Це така титанічна була наша з тобою робота. Та, та. Цікаво. Та, ну повернемося до Валерія Федоровича, тому ми щось вже в таку ностальгію. Валерії Федорович, бачить, книжці якраз. Це по 50 грав, треба зараз виліти тут і все, типу, якось нарізочки дістати. Стосовно виступу. Це вже зараз е, те, про що ми говорили, коли е, залужно відправили в Британію, що в нього є, типу, величезний виклик в тому плані, що він якби в, ну в одній зі столиць світової дипломатії, але він не дипломат. Перше, і друге, він посол в Великій Британії і він не говорить англійською. І це було помітно. Да. Скажімо так. І третє, що ми говорили тоді, що єдине, що може його врятувати в цій ситуації, те, що він суперзірка. І це його і рятує роман. І він зараз цим і користається насправді. І тональність його виступів це ж не перший виступ і там статей, і всього іншого. Вона якраз така, що, типу, я не дипломат, я, може, не говорю по-англійськи, але я вам скажу. Але розкажу... послухайте мене сюди. Але я вам розкажу, як воно буде. Угу. Та? І там, і от по пунктах, якби, а що там навіть в нього є такі паси. Ви з мене там сміялися в та, та, 22-му. З мене сміялися, в 23-му вже типу, ніхто не сміявся. Зараз вже переписуйте доктрину. То послухайте, що я вам тут розказую. Та. Це дуже е, цікава штука. Вона, типу, е, в кількох е, пластах, скажімо так, в кількох зрізах цікава. Тобто, я думаю, сам зміст колонки нема смислу переказувати. Бо ви можете її прочитати, очевидно. А, ну... Ну, там така доволі холодний душ для заходу. Ну, про ви, те, те, що, що, зібрати. Би, ви маєте самі себе почати захищати. Поки колективний захід думає про те, що робити, колективний там... Світ -тиранії. Світ тиранії вже типу, працює над цим. Та? І поки колективний захід досі тримається за концепцією війни, от, яка базується там на бойових діях ну, в Корейській війні, та? коли все вирішують великі авіаносні групи і там бронетанкові якісь підрозділи. Та? То, в принципі, це вже не, не, не дуже актуально, тому що, подивіться, на українську війну маленькі дрони перемогли великий російський флот. Та? Тобто, дрони на, на полі бою перемогли е, артилерію. Та? І поступово-поступово зараз вже я бачив відео, як там з, є такі дрони, бомбери. Е, я в іншому подкасті оборону моєму проти. Ні, Ні-ні-ні, тут ми не рекламуємо цей подкаст. Та, Роман, а... ці, ці ваші зради. Я бачив відео, як е, чуваки наші з цього дрона. Скидають на землю е, механічного собаку, і на цьому механічному собаці висять е, протитанкові міни, і він заповзає в окопи до росіян, і там підривається. І виходить, що ні одна якби людина не постраждала. От І е, всю роботу виконав дрон, який привіз, е, собачку, з, типу, ну, такого, типу, Boston Dynamics, тільки це якась там європейська розробка. От, відповідник. І вони, о, типу, вже, типу, роботи вже воюють на полі бою. І це буде тільки наростати. І це якраз про те, про що говорив залужений. Але мені цікавий цей, цей виступ, якраз в політичному плані, тому що. Попри те, який там ефект, ці виступи і колонки, там, і консультації матимуть на заході для залужного в Україні, це матиме дуже несподіваний, як мені здається, політичний ефект. В чому? В тому, що головна проблема залужного як політика. Хоча він там ніякої політичної кар'єри якби не будував. Ну хоча зараз дипломатично, це ж все таки, типу, це вже не військовий, ну, Як мінімум. Ранг, да, це вже ранг держслужбовсь, це вже не військовий, це вже якби політик, якийсь чиновник, уже щось таке. Ну скажімо Ця так, сфера. він змушений бути залучений у політику і спілкуватися з політиками та брифувати власне І головна, головна проблема його в сприйнятті як політика залужного, якраз в тому, в чому була головна проблема Зеленського в 19-му році, як політика. У відсутності політичного досвіду uh -huh. і в страху, що він не має ну, дипломатичного бекграунду для переговорів з союзниками і всім іншим. Коли Зеленський звільнив залужного і відправив його дипломатом в Британію, він сам його летимізував як політика. І тепер український виборець, потім, коли він приде... Гоголівщина, Роман. прийде на вибори, розумієш? і він буде думати, військовий. І має, типу, бекграунд дипломатичний? Ну, на найвищому, типу, дипломатичному рівні в світі обертався, всіх і зараз він читає ці колонки, і там написано: От, ви не розумієте, я вам розкажу, ви з мене сміялися. Тепер так тепер робіть, так як я кажу. І, і виборець в Україні дивиться і «То-то батько. А ти думаєш, що виборець України це все слідкує за цим? Мені здається, що Ну, на українській дуже правді колонка була, і вона дуже добре розійшлася. Всі соцмережі десь днів два. Ну, я в якусь соцмережу не зайшов, там і в Інстаграм, і в Фейсбук. Я в Твіттер не хожу, мене колись забанили. там. -то Та, я не, не вважаю, що, що це нереальна людина. Так? Що там відбувається? да, привіт, Ілон Маск. <сум> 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 да, то, ну, Дуже широко розходилося. Я бачив купу статей в ЗМІ стосовно цього виступу. І ну, мені здається, що виборець в Україні. Має тобто ти думаєш, прочитати? що воно йому додає власне такої ваги цього бекграунду якогось політичного. Так, точно. Що, ти, що це не якийсь просто військовий, та? так, який не знає, що робити. А от військовий, який має певний який здобув певний досвід. У... І плюс він виконує в цей момент головну функцію, яку покладає виборець на майбутнього президента можливість відстоювати свої інтереси українські, мої. Та? Тобто в світі, щоб він не здав потім нас. Типу, щоб він не піддався на момент тиску, коли там треба буде щось, якісь, знаєш, там коли будуть вимагати якоїсь капітуляції, чогось іншого. інше. Знаєш, зараз, оце головний страх. Я зараз пишу текст якраз про соціологію, про те, ну шо, які запити, як вони міняються в у виборців, що вони хочуть. І от головний запит на якраз гарантування безпеки і на можливість України відстоювати свої інтереси перед партнерами і перед заходом, і перед ворогами. І це якраз те, що ну, типу, для виборця формує отакі от виступи, такі виступи, така сильна позиція на таких всяких виступах. Тому що я читав, здається, Ніна Кур'ята писала колонку для, для якогось з наших видань. Я не пам'ятаю, я в неї з Фейсбука переходив, і вона писала, що а хто це? колишня головна редакторка BBC Україна. Така журналістка письменниця. Ага, окей. Угу. От і вона якби там спостерігала за, за цим виступом. І вона каже, що от в моменті умовно, коли залужний каже, що от я там не, не володію англійською, бо він з перекладачем спілкувався, але, типу, не факт, що людина, яка знає багато мов, там це хороший дипломат, по залу такий, знаєш, ну такий. Снісхадітельний смішок Я пішов. Так? Але от для української аудиторії це працює, мені здається, дуже потужно. Ну і глобально, якщо подивитися так, на цей виступ, то там в кінці оцей, загалом там там уже 10 можна. Може такий пас реально українцям. Десять пунктів. Уже... Та, і цей десятий розшитий на те, пас, що українці хочуть отримати і що вони мають мати в себе вдома. Відчуття захисту Мир, захист. Добробут. Відчуття необмежених можливостей, що от я можу все, що завгодно. І третє, це типу відчуття дому, угу. захист Бути там, де поховані і ді... наші батьки. Так, так. точно. Не? І це такий, ну це вже не яка різниця, от там цим британським дипломатам і аналітикам і всім іншим до того, чи ми живемо там, де поховані наші батьки, чи не там. Нагадую, Це, типу, пас нагадую, взагалі пасгалі нагадує трейлер Слуги народу. Про... <рес> Ні, Ну мені здається, що таких виступів ще буде багато, але от, ну, тенденція, мені здається, ми, типу, вловили тут. Цікаво, ту. що він не дає жодного інтерв'ю. Не жодного інтерв'ю. Він виступає лише дуже таргетовано, дуже акуратно, Появляється там, де від його не очікують. При тому, що от, навіть соціологи, з якими я спілкуюся, і всі в Україні, там з ким говорять, ну, всі кажуть, що. Є вибори, та якщо ну, от потенційно з'являються якісь там вибори, і от вибори з залужним беззалужним, це, по-перше, по два різні вибори, різні, вибори, різні вибори а, да. а по друге, ніхто взагалі не знає, чи буде залужний займатися політикою, чи не буде. Це дуже цікаво, це, тому, що він виграє там і президентські і парламентські вибори, але ніхто, типу, навіть не якесь найближче коло поняття немає: типу, буде він цим займатися чи не буде. І це але така це дуже прикольна. Дуже значки, схожий ефект, як був Зеленського у 2019 році, де так само він там до виборчої кампанії не давав інтерв'ю. Кожен бачив свого Зеленського, і зараз кожен бачив свого залужного. Це е, зараз е, маємо сказати, типу, е, як там, Валера, то ти да чи ні? Бо якщо ти. Бо да, якщо ти да, то і ми, да, А якщо ти, а якщо ви і ми, то це всіх, ну так було сказано. Ну, славу ми вже не кличемо. Слава вже був. Слава вже був, п'ять концертів за той чоловік дав. До речі, всіх, з ким я стикався, хто був на тих концертах, в захваті. Ну, не то, що в захваті, а в такому екстатичному захопленні. От просто, ну, знаєш, наче от вони в, в, цей, в церкву Марії, Деві Христос сходили і от вийшли зараз. Або на, на цей, на, до Мунтяна цього Володимира. Знаєш, або Зарвеницю на або так, Помазання, таке, Помазання таке реально там Помазання. прийшло. Так, що роки йдуть, але вони не власні над великими людьми. Святослав Іванович. Святослав Іванович. Добрий день. Дивись, він не Господь. Ні, ні. Просто Свяслав Іванович. А, так от, а в цей момент о, такої благості і, і піднесення, ми е, просимо вас швиденько підписатися на клуб Української правди. Я думаю, ви читали е, новини стосовно нашого співжиття з е, властями. І якщо ви хочете нас підтримати, щоб ми е, чисто по людськи люди змогли. Да, е, Нести вам слово істини і правди ще якомога довше, то там лінк на вступ в Клуб Української правди. От зараз це найбільш доречний момент, коли ви можете це зробити. І друге, що ви зараз можете зробити дуже доречно, це виграти кілька дуже цікавих лотів. По-перше, це модель дрона лютий, який ми розігруємо за донат від 500 гривень. По друге, це е, книжки. Олександра Япчанки, який воює в роті гонору в батальйоні Вовки да Вінчі, для яких ми збираємо на 10 мавіків, на 5 ми вже зібрали зараз, там закінчимо процедуру. Я думаю, ми зразу закупимо тих 5, не будемо чекати до кінця збору, але ви, типу, піднажміть, бо треба накидати хлопцям ще, щоб дозбирати до 10. Так, І плюс сьогодні ще тут. мені передали, сьогодні я приніс їх в редакцію, але забув спустити сюди. Футболки. Якраз От, от Вовків да Вінчі з е, автографами там, легендарних бійців цього підрозділу. Е, я думаю, що це теж класний лот для того, щоб задонатити 100 гривень і отримати можливість його виграти. Тому е, опис на баночку буде в описі, і Роман Костянтинович зараз вам скаже. Слухай, мене тут з'явилася насправді ідея, я її хочу публічно оголосити. Сьогодні у нас, е, 21 жовтня, давай тоді, можливо, е, десь. З 22-го той, хто задонатить з 22 жовтня, по 22 листопада отримує змогу задонатить від 10 тисяч гривень Ого. на клуб читачів Української правди, вступить в клуб читачів Української правди і дасть 10 тисяч гривень. Таке можна. Можна У нас таке можна. Угу. Хто вступить і заплатить 10 тисяч гривень, отримує ексклюзивне запрошення на наш офлайновий подкаст з тобою і з гостем. Це буде пан Роман Блох. 10 тисяч гривень і ви будете гостем. Четвертим. Будете четвертий. Як вам таке, а? Непогано? Потужно. Я вже бачу. А що треба зробити? 10 тисяч плотиш українській правді, приходиш. Угу. Так. А і вступаєш в клуб читачі а, української а, правди? Адже стадіон уже орендували? Я думаю, зараз що Дивись, біжит. стадіон, зараз... напевно, ми не орендуємо, але як, як показує практика, плацпорту можемо хоч 5 разів. Так що давайте, не бороньте собі. Все, щастя, здоров'я, много літа. Це був Роман Романюк і Роман Кравець. У П2.